Років 20 тому, коли ще був молодим, був такий жарт. Вищі навчальні заклади випускають стільки юристів, що скоро вони будуть на кожному кроці. Двоє будуть заарештовувати і висувати обвинувачення, а троє на перебій тицяти візитки із зазначеними на них адвокатськими послугами захисту в суді. Юридичний панк 2077, дистопічне майбутнє бюрократичного пекла на землі, де заможність визначає, чи є в тебе весь збірник кодексів законів України. Однак прогнози були помилковими, ринок перенаситився кадрами, вчорашні юристи-правознавці були не потрібні в такій кількості і йшли працювати в кращому разі в суміжні сфери, а більшість взагалі не за спеціальністю. Юридична вишка стала таким собі жартом, мовляв, уже підібрав точку на базарі, де будеш торгувати після випуску. І я думав, що з бумом на психологію буде щось те саме, коли бачив статистику вступу на цю спеціальність. Що буде той самий відсів, краще знайдуть себе в професії, інші підуть в інші сфери діяльності. Як же я помилявся. Привіт, мене звати Крістіна, мені майже 30 років і я психолог. Цей психологічний факт може повністю змінити ваше уявлення про поведінку людей. Люди не завжди пам'ятають твої слова, але завжди будуть пам'ятати, чи тягнули їх до тебе, чи ні. Залежи голося в пучок, випий трішки кави і впорайся з цим. Вся психологія за 1 хвилину. Дивись, обираючи партнера, скажімо так, собі, ти обираєш не людину, ти обираєш того, хто буде впливати на твоє майбутнє життя. Справжня мудрість – це не тягар знань, а глибина бачення. Оточуй себе такими людьми, які будуть тягнути тебе вище. Якщо треба пояснювати, то не треба пояснювати. Чому вас нудить від психології? Насправді вас від неї не нудить, і ви дуже ймовірно навіть не роздратовані через цю сферу знань, бо абсолютна більшість всього, що ви чуєте під соусом психології, насправді нею не є. Відносно нейтральний приклад. Півроку тому з'явився україномовний канал, який позиціонував себе як філософсько-психологічний. Дізнався про нього завдяки одному з патронів, який скинув мені відео, щоб я зацінив. Ну, я зацінив. Проблема деяких каналів на психологічні теми, вони вводять вас в оману словом психологічний. На великій швидкості подивився кілька відео. У тому, яке мені скинули, не було психології. Майже. Якщо такою не вважати вчення теорії 20-го століття, які або застаріли, іноді критично, або були відкинуті, або навпаки вивчені детальніше сучасними дослідниками клінічної психології. У цілому, там були загальні тези з робіт Юнга і його прихильників, таких як Роберт Блай, який не був психологом, до речі. Тому виникає те саме відчуття, коли «О, він тут розказує про мене і мій стан», а насправді це можна натягнути на будь-кого. Молодий, зрілий, старий, жінка, чоловік, безробітній, працює тощо. Як гороскоп, кожен знайде щось про себе і для себе, бо опис максимально універсальний, загальнолюдський. І добре, це звичайний розважальний контент із глибоким сенсом, який знаходить чи не знаходить для себе глядач. Бо все залежить саме від тих, кому цей контент адресований. Цей канал не хочеться сильно критикувати, бо немає явних негативних моментів, але є інші, і там просто жесть. Всі вони мають спільний знаменник, так чи інакше зачіпають психологічні теми, чи мають слова психологія, психологічний в описі. Так, оце слово психологічний, здається, переслідує глядача на Ютубі. Воно де треба і де не треба. І це, скажімо так, підпалює дупу, особливо коли тобі цю пхає в рекомендаціях Ютуб. І таких каналів на різних платформах та в різних соцмережах просто море. Ще там дуже часто експлуатують Фройда і Юнга, хоча врешті-решт ці поважні пани навіть не знали, що таке КАБ. Як їхні напрацювання і в лапках поради можуть допомогти сучасним українцям. Деяким із цих каналів навіть присвятив невелике окреме відео «Цифрові паразити». Смішно, як у певних представників, яких там описував, так бомбануло і продовжувало бомбити, що вони аж декілька відео мені присвятили загальною тривалістю щось в районі 4 годин. Ні, не дивився і не збираюсь, про що казав у відкритому подкасті на Патреоні. Є 3 групи категорій, які мене дуже ненавидять, так що на мене пилять негативний контент постійно. Ну, постійно, періодично, з ним, коротше. І у мене є традиція з цим пов'язана. Я його не дивлюсь. На мене робила русня негативний контент. Притом негативний контент, коли я ще на старому архівному каналі тільки починав, діяльність. І вони на мене пилили всяке. А
Потім, я це не дивився, потім на мене пилили комуністи, бо я сказав, що я ненавиджу комунізм. Один комуніст. Ні, це русняві комуністи теж були, я пам'ятаю, да. окей. Наш один появився потім вже, український комуніст. Я це теж не дивився. Зараз, після того, як зробили ми з редакторкою відос про недоступних жінок, тепер інцели мене ненавидять і теж пилять на мене негативний контент. Як би було по-старому, це називається діс. Я його теж не буду дивитися, отака в мене традиція, нахуй. Господи, пох. Я не знаю. Ну, типу, я щас дивлюсь, да, цим будеш дивитись, бо ти любиш страждати. Я буду, але зараз я не дивилася, я знаю про що ти, ми ж знаємо про що ти, так? Да. Ти ж можеш сказати зараз про що ти, якщо Да. хтось не знає. Просто в мене зараз навіть немає часу, щоб подивитись те відео на 57, здається, хвилин. 57 хвилин. Плюс там якесь, мені сьогодні сказали, що там ще буде якесь відео, і я така, типу, Бля. я навіть те ще не подивилася, камон. Please stop it. Ні, до речі, один патрон мій подивився, він до речі, взагалі... Я думаю, не один, але один просто зізнався. Да, один зізнався, і він мені зазвичай, він дивиться треш, він нещодавно знайшов про комуніста того, він так поржав, блін, з того Але відоса. там було смішне відео, реально. Я теж пам'ятаю про того нашого українського комуніста. Там дуже смішне відео реально було. Так, ти розповідала, у нього там маячний всесвіт в голові комуністичний. Ні, він прям вообще жорсткий комуніст. Це не просто от людина, бувають просто комуністи, які там вірять в цю ідею, але вони більш-менш, вони якби пов'язані з цим світом все ще. Адекватні більше. Але просто от в них такі комуністичні більш там ідеї там. Ну, вони вірять Так. в утопію, сказку. От їм подобається ця теорія, це окей, але от конкретно у того блогера, в нього там вже все було, такий він просто цікава особистість. Ну, мені сказали, що саме цікаве, там оцей патрон сказав, що, типу, що я потомок, блядь, мелкої буржуазії. м'яко буржуазії. Сука. Так от, про що це? Так подивився він, точніше він намагався подивитися той відос на 57 хвилин, типа, і він такий, а це така нудота, каже мені. Плюс там у чувака є проблеми, типу, це найбільша претензія від мого патрона до цього чувака була, що, типа, він сарказм і жарти мої, які, просто видно, що це сарказм і жарти, він розбирає це як тейки. Тупо. Це доволі потужно. Це доволі потужно, навіть може трохи незламно. Офтоп. Судячи з коментарів, дехто з вас хотів би щось типу дебатів, конфліктів, оцієї всієї драми. Заходьте у наш Дискорд. Раз на місяць мінімум збираюся там із патронами поговорити. Конфлікти, драма, які тягнуться там уже півроку, чи ком'юніті змусить мене пройти онлайн-тест на фурі. Поки що мені вдається цього уникнути. Але боротьба триває! Однак повернемось до основної теми. Якщо насправді вас не нудить від психології і вас не дратує психологія, то що ж насправді вас виводить із себе в цій темі? Відповідь дуже проста і водночас складна. Це психологи. Хто такі психологи? Проста теза. В Україні триває перехідний період до 2031 року, коли сертифікація психологів і психотерапевтів усе ще не обов'язкова. Хоча сертифікація якби в нас є і зараз, і на діяльність тих же інстаграм-психологів вона ніяк не впливає. Тому наразі психолог в Україні або в нашому інфопросторі – це, на жаль, будь-хто, хто так себе називає. Крапка. Причин цього багато, але основні такі. Перше. Більшість глядачів-слухачів не хвилює кваліфікація, освіта, знання, практика психолога чи балакаючої голови, аби тільки вони підтвердили думки та почуття самого глядача-слухача. Друге. Психологія як наука не хвилює абсолютну більшість населення, бо для людей психологія не наука, а щось більше з категорії філософії. Тобто можна підтягнути майже будь-що під тему обговорення і додати слово психологія. According to psychology, According to psychology, І люди готові таке дивитись, навіть здогадуючись, що це абсурд. Ні, у самій філософії немає нічого поганого. Кажу це як ящерка зі словом філософ у назві каналу. Самі такі більш філософські теми не такі популярні, як ті ж містичні, наприклад. Тому інколи люди змішують акценти і говорять про філософію як про сучасну психологію. Ситуацію не покращує ще й те, що якийсь час психологія і філософія все-таки були пов'язані. До того, як психологія стала самостійною дисципліною. Так звана чиста психологія
психологія не буде цікава багатьом людям, та її й важко зробити цікавою. Тому існує популярна психологія, деколи спрощена, узагальнена на цікаві хайпові теми, щоб залучити якомога більше людей. Тому багато саме психологовмісткого продукту контент з домішками психології, просто інколи ці домішки дуже специфічні, типу магії, прогнозів, ворожінь тощо. Третє. Дипломованих психологів, яких роками випускали сотні вищих навчальних закладів в Україні стільки, що ніхто не дивується ані тому, що їх дофіга в інфопросторі, ані тому, що якість їхніх знань варіюється подекуди як гівно і куля. А значить, чи є у чергового так званого психолога в Трец, Ютубі, Інсті чи Тіктоці диплом, корочка, сертифікат про курси хоча б чи ні? Навіщо, якщо бувають такі дипломовані, які ледь-ледь можуть зв'язати два слова? Так само конкуренція між психологами змушує їх рекламувати свої послуги, вести соцмережі, наприклад, просувати себе, зокрема нестандартними способами, робити контент на хайпові теми. У такий спосіб ті, кому такий контент потрапляє на очі, жують жуйку пережовану 10 раз, бо психологів багато, а хайпових тем ні. Четверте. Психологія – це відносно просто. Популярна психологія – це дуже просто. Можна з цим сперечатись майже нескінченно, але це точно простіше, ніж ядерна фізика чи молекулярна біологія. Але все-таки вона не така проста, щоб кожен міг навчитись лише дивлячись шортси чи відео. Тож така медійність психології створює видимість, що кожен зрозуміє, кожен може навчитися і використовувати ці знання як хоче. Таке псевдокористування. Щось використовують, щось відкидають, коли це заважає власним цілям. Для таких людей, коли маніпулює начальник, то він поганий маніпулятор-аб'юзер. А коли сама людина, так усе нормально, це не маніпуляції, так і треба ж крутитись. Це як приклад, тобто підхід максимально суб'єктивний. П'яте. Немає законодавства, яке б забороняло чи хоча б передбачало мінімальну відповідальність за незаконну діяльність некваліфікованих психологів, наприклад, таку як психологічні консультації чи публічна психологічна оцінка без відповідної освіти і практики. Але законодавство у цій сфері у всіх країнах має свої плюси-мінуси. Повторюю, це дуже узагальнені причини. Їх можна розширювати і доповнювати. Наприклад, для армії такою причиною були та і є некваліфіковані МПЗшники та офіцери-психологи, які взагалі не знають, що таке звичайна психологічна консультація, яку в теорії вони повинні проводити для представників особового складу постійно протягом служби, тобто дуже багато раз. Тому що навчання у вищих військових навчальних закладах застаріле, бюрократизоване, педагоги були курсантами в офіцерів, яких вчили ще в совку відбиті на голову офіцери ще афганської війни, які радше за**ють курсанта щодо того, як робити кантік на ліжку, чи як правильно йти коробочкою, ніж навчать, як відрізнити в солдата панічну атаку від ступору і що в таких випадках робити. І тому в армії теж до психологів ставлення не дуже, репутація майже як і у ВСПшників, тому що знайти адекватного офіцера-психолога, який має нормальні знання і фахову практику, важко. Звісно, після цього всього не дивуюсь, що психологи і сама сфера психології в нашому суспільстві іноді вважаються чимось таким непрофесійним, напіврозважальним або взагалі шахрайським. Бо в деяких випадках, на жаль, це правда. Але це не заважає мені горіти через це і відстоювати той відсоток психологів, хто шарить і надавав якісні послуги. Типи психологів. Окей, знаю, хтось хотів би щось типу «От дивіться, як поділив цих шахраїв і некомпетентних гівнюків на підгрупи типу ТП із інсти чи професор тест на акулу» і зробив із ними тір-ліст для вашої розваги. Однак це просто буде розтягування часу і в якомусь сенсі буду повторювати те, що роблять вони – розмивати психологію як сферу для хі-хі-ха-ха. Замість цього в мене є критерії, під які підпадає абсолютно більшість шахраїв, псевдопсихологів або недоучок. Так, це одне з тих відео, яке ви можете надіслати мамі, щоб вона не потрапила на вудку шахраїв і не вислала їм гроші. Тож, перший критерій, можна сказати, радикальний, тому що багато моїх колег не погоджуються з ним. А саме, справжній психолог може зрозуміти, чим відрізняється астенія від депресивного епізоду. І справа тут не в діагностиці, яка насправді є парафією психіатрів. Ні. Справа в базовому розумінні меж своєї компетенції і кваліфікації. Банально, якщо ти можеш точно відрізнити астенію від депресії, ти можеш або сам вести клієнта, або направити його до психіатра.
Ти можеш просто розуміти, чим йому їй допомогти. Бо звичайний психолог самостійно у разі депресії нічим допомогти не може без точного діагностування лікаря, так точно. Звісно, можна сказати, психолог це не лікар, щоб розрізняти такі стани, бла-бла-бла. Але до психолога, якщо він заробляє консультаціями, раз-два на рік точно будуть потрапляти кейси клієнтів із депресивними станами. Якщо ця депресія буде середньою чи важкою і залучати психіатра ніхто не буде, це по суті гробити здоров'я і життя людини. Такі реалії. Це ж не про те, щоб точно діагностувати тип депресії чи інші розлади підгрупи F30. Ні, просто розуміти, де ти можеш допомогти, а де ні. Ось і все. До речі, настав час поговорити про панічний страх у так званих спеціалістів щодо МКХ, раз уже про неї згадали. Психологи бояться МКХ, DSM, будь-яку класифікацію, точні знання свого профілю. Це проблема із категорії «я вже все знаю, нічому вчитись не буду і так піде». І вона стосується зокрема і дипломованих психологів, але які вчились років 10 і більше тому. І проблема тут не тільки в нахабстві, гордині чи чомусь такому. Банально так інколи вчили студентів у вишах. Була така мантра: не лізьте в психіатрію або до самих психіатрів, це не ваше, для цього треба було вступати в медичний виш, а так ви тільки накоїте лиха. І це було б логічно в якомусь сенсі, бо був такий міф, що психічні розлади має лише невеликий відсоток популяції. Зазвичай опирались на офіційну статистику людей, зареєстрованих на обліку лікарів-психіатрів. Для України це було в межах 3,5-4,5%, що якраз за останні десятиліття було спростовано ВООЗом. Психіатричний облік не дуже валідний спосіб підрахунку необхідності таких психологічних чи психіатричних послуг. Наприклад, у нашій країні під час війни психологічної підтримки та або психіатричної допомоги одночасно потребує кожен п'ятий. Навіть у мирних заможних країнах це може бути кожен 8-й чи 7-й. Це залежить від багатьох факторів в країні. Однак мантра «не лізьте у сферу психіатрії» настільки закріпилась у багатьох, навіть дуже гарних спеціалістів, що підхід роботи у зв'язці з психіатрами, з мого досвіду у минулому, багато хто вважав єрессю. Про що періодично навіть прямо казали. На щастя, зараз такі думки серед хороших спеціалістів не популярні. Водночас для недосвідчених психологів або псевдопсихологів це правило діє і зараз, бо іноді в них немає навіть звичайної бази, без якої взагалі вивчати щось детальніше, розглядати певні діагнози чи кластери зась. Контрольне легке завдання, як вже й казав, відрізнити астенію від депресії. Психологи видають бажане за дійсне, змішуючи власну думку і так звані знання психології. Наприклад, умовна інстапсихологиня або умовний коуч успішного бізнесу постійно апелюють до свого досвіду не просто як до прикладу, а стверджуючи, що він є тим самим абсолютним доказом їхніх тверджень. Постійно це повторюю, але коли на цьому каналі кажу щось від себе, то зазвичай це звучить «на мою думку», теоретично, гіпотетично, можливо, тощо. На твердження, які є імперативними, зазвичай у відео є статистика, посилання на наукові статті, дослідження, якщо це не загальновідомі знання, тощо. Тому, коли бачу чергового фаната Ендрю Тейта чи інших більш близьких до нашого менталітету представників цієї прибуткової сфери в коментах, який кричить «А де статистика, яка підтверджує твої слова?», хочеться запитати, ти давно перевіряв зір, бо статистика буквально у відеоряді. І так, фанати цієї ідеології, вас багато, буквально десятки коментарів під деякими відео, тому відповідаю не комусь одному, а купі, ви не унікальні у своєму делулу. Психологи постійно забувають контекст війни, намагаючись охопити аудиторію поза межами України, діаспору або тих, хто виїхав, чи тих, кому байдуже на війну. І це непогано як таке, але це мірно. Чудово розумію, що деякі канали, блогери мають тематику дуже далеку від війни, бойових дій, армії тощо. Розважальні канали, дитячі, канали про Майнкрафт, наприклад, туристичні або спортивні тощо. Ім'я їм легіон. Для них включати таку інформацію у відео або недоцільно, або дуже складно, зважаючи на теми. Але україномовні чи російськомовні, українські психологічні канали-сторінки не можуть існувати поза межами контексту війни, тому що війна, за офіційною статистикою ВООЗ, практично
фактично подвоює кількість психотравматичних подій, а значить і психічних розладів, і загалом погіршує психічний стан населення. Приклад. Психолог розповідає про поганий настрій і починає перераховувати десятки можливих причин. Проблеми на роботі, негаразди в сім'ї, хтось десь образив тощо. Але якось постійно не помічає те, що буквально за вікном. І не треба казати про тилові зони. У всій області прилітають ракети і дрони. Психолог має розглядати війну, участь у бойових діях, стан свідка бойових дій, психотравмуючі ситуації з цим пов'язані як один із основних факторів впливу на психічний стан свого клієнта в Україні. І якщо він цього не робить, то спеціаліст він кепський, звісно, це на мою думку. Однак тема війни та бойових дій часто демонетизується, чи ріжуться рекомендації новим глядачам. Деякі глядачі, які живуть не в Україні, часто не хочуть чути про війну, бо десь всередині їх підточує хробак сорому. Або їм все одно і вони вважають цю інформацію зайвою, неважливою, остогидлою, такою, що відволікає від тематики каналу тощо. Тому якщо в 2022-2023 роках медійні психологи зі шкури лізли, щоб у них було багато інформації про війну як фактор впливу на психіку, бо було популярно, то зараз це так само не популярно, як і коли я починав розповідати про це аж в 2019 році. Психологи поверхневі і не мають адекватної бази практики. Тут особливо немає про що казати. Медійні психологи, які не мали практики, не працювали з людьми, але які розповідають, як вам жити, дивні індивіди. Практики зараз просто море. Психологія популяризована у суспільстві найбільше за весь час свого існування. Єдине, що може зупиняти психолога від набуття досвіду – особисте небажання, нічого більше, принаймні на мою думку. Загалом, це мої особисті критерії, як зрозуміти, що перед тобою психолог, саме в лапках. Звісно, є ще багато інших моментів, однак вони більш індивідуальні. Висновки. Як ви зрозуміли, мене самого вже нудить від медійної психології, від психологів, яким немає що сказати, і вони крутять одну і ту саму платівку роками. Або від тих, хто намагається висмоктати теми з пальця чи орієнтується тільки на західні тренди, забуваючи про свої. А можна було б взяти вже книжку почитати, або взятися за волонтерську роботу по допомозі населенню, чи сходити в якісь соціальні служби, спитати, чи можна на півставки там попрацювати рік для практики. Гарантую, після цього з'явиться купа тем для обговорень, ще й дофамін від розв'язання нових задач. Але для цього ж треба перестати лицемірити, підняти дупу і щось робити, а не знову записувати шортс чи рілс про нарцисів чи психопатів, або знову 10-й раз пережовувати кейс психотравми холодної байдужої матері. О, взагалі крутий варіант, як у мене. Офіцер-психолог в армії, практики хоч жопою жуй, специфічної правда, але гарантую, нудно не буде ніколи. Завжди якісь Правда, є один нюанс. Після демобілізації вже нічого не будете хотіти, аби всі тільки в'їлися. Але, як казав митець, треба жити інтересно, читати книжки, бути шпіоном, дресирувати любиму обізяну і ходить в оперу. А на цьому будемо завершувати. Нагадую, у нас є Discord-сервер для платних підписників від $1, де періодично граємо в кооперативні ігри, спілкуємось на різні теми, від психології до IT. Доєднуйтеся. Канал вашої нібірянської ящірки можна підтримати за посиланнями в описі. На вибір 2 варіанти на ваш смак. Patreon і Buy Me a Coffee. Потім розрахую з вами класичними матеріалами про кризову військову психологію з оглядами та розборами відеоігор. Звичайно, українською. Нагадую, що всі патрони можуть поставити питання у коментарях під відео на платформах підтримки та в особистих повідомленнях. Ці питання обов'язково побачу і відповім у межах своєї компетенції. А ці поважні пані та пани вже підтримали канал. Шана та дяка. Підтримуйте україномовний YouTube. Вірте в ЗСУ. Все буде Україна.